Перше судове засідання з приводу прав на володіння лісовою ділянкою, яка прилягає до Житомирського військового полігону, відбулося ще у 2005 році. Військова прокуратура вважає, що 2170 гектарів лісу мають належати Міністерству оборони, керуючись відповідним державним актом, виданим ще наприкінці 70-х років минулого століття. В 2004 році, після проведення інвентаризації земель оборони, які належать військовій частині 0339, було встановлено, що земельна ділянка загальною площею понад 2000 гектарів, яка покрита лісами, використовується без належних правових підстав, відповідачем по справі державним підприємством «Житомирське лісове господарство». Представники Житомирського лісгоспу мають протилежну позицію. Вважають, що згідно закону вести будь-яку господарську діяльність на лісових територіях мають лише спеціалізовані підприємства. Існує розпорядження Кабінету міністрів про передачу всіх лісів, кому вони не належали б, чи військовим частинам, чи іншим якимось організаціям, вони всі повинні бути передані до державного лісового господарства. І відповідно до цього я вважаю, що цей позов, який заявлений прокуратурою в інтересах військової частини, він безпідставний. Особливістю спірної ділянки лісу є її знаходження поруч із Житомирським полігоном. Військові пояснюють, що 2000 гектарів лісу потрібні їм для навчань у відповідних природних умовах. Тому за останній рік ми значно поміняли концепцію підготовки наших частин і підрозділів. Враховуючи необхідність готувати особовий склад високомобільних десантних військ на різній місцевості, мається увазі ландштаб місцевості, це і степова місцевість, це і лісова місцевість, це і водні перешкоди. Які можуть бути навчання у тому лісі, запитують місцеві жителі. Через спірну ділянку прокладені автошляхи та відомі на всю Україну туристичні маршрути. Це велика територія, там є декілька заказників, які оформлені, там є руїни замка Терещенка, там є оті дуби, які там налічують багато років. Тобто фактично та вся територія, вона є курортна і розпоряджатись нею треба так по-господарськи. Ми дуже любимо наших військових, вони сьогодні у нас в пріоритеті і принаймні ми навіть готові до того, щоб ця земля була у власності Міністерства оборони, але дійсно господарську діяльність там вели наші лісівники, тому що вони це роблять фахово і якісно. Імовірно, що 14 томами справ багаторічна судова тяганина не обмежиться. Чергове засідання вкотре залишило головні запитання без відповідей. Наступного разу долю 2000 гектарів лісу намагатимуться вирішити 30 квітня.